Ваш заклад замінований. Таке повідомлення отримали у приймальні ректора Хмельницького національного університету вранці. Вчинив наступні дії. Зателефонував оперативному черговому міського відділу міліції про те, що поступив анонімний дзвінок з замінування університету. А також позвонив на службу безпеки черговому, а також оперативному черговому на службу УВД і одночасно на службу МЧС. Тут же з'явився і працівник СБУ, попередивши, що це навчання, аби не розсіювати паніку та не зривати навчальний процес в університеті. Метою експерименту було з'ясування стану антитерористичної захищеності одного з об'єктів з масовим перебуванням людей, в даному випадку Хмельницький національний університет, з'ясування його можливості щодо реагування на подію, надзвичайну подію терористичного характеру, а також відпрацювання взаємодії з об'єктами боротьби з тероризмом для реагування на вказану подію. Зі всіх відповідних служб про те, що це навчальний експеримент, знали лише його організатори – співробітники СБУ. Однак міліція, швидка, надзвичайники, газова служба та вибухотехніки зреагували як слід. Словом, перевірку пройшли усі. Первинні завдання, які мали бути виконані на даному етапі, вони виконані. Суб'єкти боротьби з тероризмом відреагували згідно своїх алгоритмів. Адміністрація об'єкту також, в принципі, відпрацювала так, як має бути, згідно інструкцій, які були раніше їм надані, і раніше були проведені навчання, тренування. Ну, за результатами будуть надані рекомендації керівництву адміністрації Хмельницького національного університету щодо посилення окремих елементів фізичного, технічного захисту, організаційні, режимні заходи. Світлана Золота, Віктор Кривий для інформаційного випуску.